трапилась біда, всі якось збирали якісь кошти. І ми би самі не поставили такого пам'ятника. І дякую. Ми хотіли показати просто при житті, який він був, що він, у нього на меті ніколи не було воювати, життя віддавати. Він був дуже позитивною людиною, мирною. І нам дуже важливо, щоб люди знали його таким, як він був при житті, щоб згадали і дякуємо, що приходять. Постійно живі квіти стоять біля нього. І Боже святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. І так, як кажуть зараз про Василя Аксеніна, дуже порядна людина. Особ вже я прийду на особистість. Дуже чудовий чоловік. Ну, така рафінована постать, зірцева. А Бог так вибирає, адже він не йшов вмирати, ані трошки. Навіть не думав про це ніхто. Але це не є випадкові речі, що саме там Бог кличе тих чи інших людей, щоб вони стали заплатою за наші провини. Бо те, що сталося, це був наслідок того, що люди, як я вже сказав не один раз, ми не використали свободу. І мусить бути такий чи інший спосіб заплата. Боже, ви, то у нас було все. Нам нічого не. Все добре було. Все добре. Нічого нам не треба було. Нічого, тільки він потрібен, але його немає. Ми жили тоді, а зараз один смуток і плач, смуток і плач. Накаже запровадити думку до вічної радості, щоб...